Ось цією штуку рашисти обстрілюють позиції наших військових. З виду це просто якась шестигранна железяча, але коли летить самоліт, випускає ракету. З цієї ракети вилітає тисячі таких штук. Вона запалюється і горить одна штука оця примірно приблизно хвилину. Показати дійсно, як працює? Можна. Шини там. Оно падає. Ну, это так. Там температура бешена, железо плавить. Вчора наші гради поработали, поработали артилерія хорошо. Дали їм тут чертів. Потім савушка їхня почала по їх стріляти, і наші дали відповідку і походу завалили їх, бо більше перестало нас кошмарити. Все буде Україна.